Наші легкоатлетки із Олімпіади у Парижі привезли аж дві медалі у стрибках в висоту. Про чемпіонку Ярославу Могучих ми вже розповідали. Але є ще одна наша стрибунка Ірина Геращенко. Саме вона принесла Україні олімпійську бронзу. А її участь на Олімпійських іграх на вищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Яким був її шлях до Олімпу, дізнаємось у наступному сюжеті. Розбіг, стрибок і секунда польоту. Звична ситуація для української олімпійської призерки Ірини Геращенко. У її руках вже є бронза ігор, а за плечима довгий шлях до Олімпу. Яким він був, зараз розкажемо. Ірина Геращенко. Українська стрибунка у висоту, бронзова призерка Олімпіади 2024. Ірина прийшла у спорт ще зовсім маленькою семирічною дівчинкою. Точніше, у спорт її покликала перша та єдина тренерка Ірина Пустовоїд. Тоді тренери ще просто ходили по школах і запрошували дітей на різні секції. Так вона й потрапила у легку атлетику. Спортсменка згадує, що після школи заносила додому речі і бігла на тренування. А усіма своїми досягненнями завдячує тренерці, бо саме вона змогла закохати у спорт і допомогла досягти олімпійських вершин. Це дійсно була любов. Любов, напевне, з першого погляду. Ірина Григорівна для мене завжди була не просто авторитетом, а людина, з якою я хотіла йти, на яку я рівнялась. Жодного пропущеного тренування, постійне бажання ставати кращою і перемагати. Усе це допомагало розвиватися. Тоді вона ще не знала, що усі ці зусилля не будуть марними і приведуть до Олімпу. У 2012 році на чемпіонаті серед юніорів 17-річна Ірина бере срібло, підкоривши висоту 1 метр 85 сантиметрів. Після цього на неї чекали десятки змагань і медалей. Але попри щільний спортивний графік, атлетка встигала будувати і особисте життя. У 2019 році Ірина вийшла заміж за свого колегу, стрибуна у висоту Сергія Спільняка. Саме він став тією людиною, якої так не вистачало для нових спортивних звершень. Ірина каже, що нині Сергій найбільша підтримка, і саме йому вдається знаходити правильні для неї слова. А ще, каже спортсменка, роздумує про поповнення у родині, на яке дуже чекають її батьки. Мої батьки вже років 6, дуже хочуть внуків, і мені вже завжди ж кажуть, ну що, Юрочка, ну коли я вже одна в родині, і ну більше нема в кого попросити. У 2021 році Геращенко відправляється на свої перші Олімпійські ігри. Тоді у Токіо на дебютній Олімпіаді Ірина посіла 4-те місце. Зовсім трошки не вистачило до омріяної медалі. Але, здається, вже тоді вона пообіцяла собі здійснити олімпійську мрію. Для підготовки залишалося 3 роки. Наступна Олімпіада вже у 2024-му. І тренування не проходять марно. У 2022 році Ірина встановлює власний рекорд, стрибнувши на 2 метри. А напередодні ігор стає бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Тож в українки є всі шанси, аби опинитися на олімпійському п'єдесталі. І ось Париж. Сама Ірина каже, що повністю абстрагувалася від усього, що відбувалося навколо. Навіть не знала, що пластинка на медалі зроблена з металу Ейфелевої вежі. Зізнайтесь, ви теж не знали? Тоді розповідаємо. Кожна олімпійська медаль має 18 грамів оригінального заліза з Ейфелевої вежі. Не подумайте, вежу не ламали спеціально для Олімпіади. Споруду побудували між 1887 та 1889 роками. І за цей час вона пройшла багато реконструкцій. Деякі металеві елементи були не завжди зняті та законсервовані. Ці метали використали для оздоблення медали, аби спортсмени привезли у свої країни частинку Парижу. Тим часом у думках Ірини була основна ціль – забрати медаль Олімпіади 2024. Участь спортсменки, на якій на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Ірина без жодних проблем кваліфікується до фіналу ігор, де 3 стартові позначки спортсменка взяла із першої спроби. Однак подолати планку 1,98 м вона так і не змогла.
Та це не завадило українці піднятися на олімпійський п'єдестал. Третє місце українка розділила з австралійкою Елеонор Петерсон, яка продемонструвала ідентичний результат. Для України, я впевнена, це була радість. Можливо, для когось вона була очікувана, для когось вона була неочікувана, але я точно підняла настрій нашим українцям, нашим героїчно сильним людям. Для мене це означає, що не дивлячись на те, що дуже часто може щось не виходити, і це зараз меседж для всіх наших українців, дуже часто може щось не виходити, але ми маємо вірити в свої сили, маємо вірити в те, що ми робимо. Олімпійська нагорода, прихильники, багато інтерв'ю для ЗМІ, підготовка до наступних турнірів. Так виглядає життя української бронзової призерки зараз. А поза цим звичайне життя, бажання стати мамою двох дітей і слабкості, які вона довго приховувала навіть від своєї тренерки. Я дуже люблю солодкий, я собі його завжди дозволяю. Я знайшла для себе секрет. Я можу їсти потрошку, але тоді, коли я захочу цього, тобто не обмежувати. Бо коли я починаю себе обмежувати, я можу зірватися і з'їсти дуже багато. Тренування, змагання і нагороди. А поміж тим бажання звичайного жіночого щастя. Таке воно життя призерки Олімпійських ігор 2024 у Парижі Ірини Геращенко.